Як слухати класичну музику з дітьми? Класичну музику треба слухати у тиші, не відволікаючись на інші справи. Спочатку обраний музичний твір треба дати дитині програти у такт мелодії на будь-якому уявному музичному інструменті. Запитайте дитину, що вона відчуває, коли слухає цю музику, що уявляє. Запропонуйте дитині затанцювати свою фантазію під цю мелодію. Тепер, коли дитина відчула мелодію тілом, знайшла її у собі за допомогою фантазії та емоцій, можна розповісти дитині, як слухають музику у концертних залах. Дитина за вашим проханням посидить тихенько, а ви запропонуйте їй пограти у відгадайку. Просіть назвати знайому мелодію серед незнайомих уривків. Побачите, як зрадіє дитина, коли почує свою. І тепер вона вже готова до прослуховування музики. Це стане для неї справжнім задоволенням. Та з кожним новим прослуховуванням буде зв'язана купа позитивних емоцій. Приділяйте своїй дитині як можна більше часу, і тоді вона дійсно стане різнобічно розвиненою людиною.